Украине! Героям слава! Друзі, ну що, друга гра поспіль, одразу знову вища ліга. Нас зустрічається Київ Юнайтед та Єдність. Насправді це такий рідкий момент, коли збір у Єдності такий самий, як у Київ Юнайтеда. Хоча команди жалілися, казали, що буде всього по 5 гравців. Вдалося непогано зібратися хлопцям, і це на добре. Непогано, я маю на увазі відсохлість від 5 гравців. Давайте перейдемо до складів команд. За Київ Юнайтед сьогодні зіграє на воротах Карпенко Віктор, 13 номер. Вимушений, немає голкіпера. Сьогодні він, Янковий Максим, не зміг, як я розумію, бути. Як проривається в нас Щур. І Артем забиває перший м'яч. Я навіть не встиг оголосити, хто ж зміг приїхати сьогодні. Ну, скажімо так, яскравий дебют ми бачимо. Це його перша гра. І так, продовжимо далі. В нас далі Карпенко Віктор є, Гавриленко Юрій, 22 номер, 25 номер це Медонський Юрій, 11 номер Чередник Олег, 30 номер Холодков Валерій, 17 номер Білик Мирослав та 7 номер Воробйов Віктор. За Єдність сьогодні зіграють перший номер Рудий В'ячеслав, 7 номер Дорошенко Іван, 10 номер Вишневський Олександр, 12 номер Климчук Юрій, 13 номер Щур Артем, 22 номер Бичик Олександр та 33 номер Олійник Іван. Холодко. Смидонський. Знайшов зону Гавриленко, але встигнути туди не зміг. Кидання від Карпенка. Справа пішов. Проривається в нас гравець Єдності, це був 33 номер, забуває дуже схожий м'яч. Олійник Іван, ну, в нас не голкіпер зараз, і це помітили і відчули. А Київ Юнайтед, Годков, Гавриленко, Семидонський. І одразу забуває Семидонський, ну, дуже швидко вдається і свій м'яч знайти Київ Юнайтеду, якась така, наче гра без якісного захисту. Холодков Валерій віддає кульову, а Семидонський забуває. Бичик. Олександр. Щур. Олійник, Вишневський, знову Олійник. Вишневський відіграв на Бучика. Знову Олійник.
І це автогол, на жаль, для Київ Юнайтеда зараз. Білик. Діли на Черніка. Білик. Мирослав грає на Холодкова. Щур. Рудий. Вишневський. Дорошенко. Вище. Олійник. Помиляється. Олійник. Білик. Ну майже знайшов ту шпаринку віддати передачу туди в бік Валерія, який заслуговує теж на отримати м'яч і якось там допомогти Київ Юнайтед з реалізацією своїх моментів. 3-1. Я нагадую рахунок. 13 хвилин ще ігрового часу з половиною в першому таймі. Чор. Олійник. Пацани, я замінки. Олійник. Поїхала нога. Втратив рівновагу. 3-3. Ну це не перевага, тож краще просто поконтролювати м'яч. Гаверленко. Холодков. С ударом. С ударом, Юрец. Ниже. Вишневський. Відіграв на Дорошенко. Олійник. Блокує Олег Чернік. Спробу бити і все вірно робить насправді. А як відкрився Вишневський? Ну є відчуття, що не вистачає голкіпера насправді. Є відчуття і з голкіпером трошки якісніше Київ Юнайтед грає в таких мікромоментах. Карпенко вкидає на Білика. Олійник. Танчук. Трошки далеко від себе відпускає м'яч. Воробйов. Олійник грає на Дорошенко. Валерій Холодков блокує. Це ну важко, звісно, буде сьогодні. Боротися. Київ Юнайтед, незважаючи вже на те, що в нас рахунок трошки неприємний.
Пас дай. Дом, пацаны, дом. Хорошо. Воробьев. Холодко. Віктор Воробйов забиває другий м'яч. Віктор Воробйов, ну, насправді, може і виглядає він не настільки швидким, але знає, де знаходитися, ще для того, щоб забувати. Це найголовніша риса, насправді, для таких моментів. Можна? Хорош, ходи, ходи, ходи. Холодко. Центр закрыт. Лево. Хорош. Здорово, здорово. Садимся, садимся. Чур, чур грай на олейника. А, люк. Назад. Сзади два. Назад, ходи, ходи. Білок Мирослав. Воробьев. Оп, оп, оп. Ну. Воробьов і забиває Віктор. Це другий м'яч. Перніше, це третій на табло, другий м'яч Віктора, я маю на увазі. Семидонський. Забиває Семидонський Юрій і зрівнює рахунок. Повірив Рудий, що віддавати буде передачу Семидонський, а він не віддавав, він бив. Чотири-чотири, а перший тайм ще не закінчений. А запустити таймер? А, центральна, центральна N, кружочок. Да, це коли потрібно буде. А де Ігор? А, 5, всього 5. Ну, 2, це друга. Касання, максимум 2. Давайте попробуємо касання. Продовжуємо далі. Олійник. Добре. Не надо, надо їх відняти. Да, да. А то ще з ними. Що? Ну, давайте зробимо. Щур. Хорошо. Трошки вище, і все, перебирай вище. Юрська, можна. Нельзя, Юр, нельзя. Там вище, забирай. Дай туди, хай забирай. Сзади, сзади, Саня, два, Саня. Семидонський не обробив цю передачу. Чередник вдається забирати до себе цей м'яч. Приборкати, як то кажеш, Холодков. Бачив він Семидонського на дальній стійці. 4-4, я нагадую, рахунок. Нічийний. Поки що. Олійник. Карпенко сейф робить, Віктор. З другої спроби вдається якось зорієнтуватися по ситуації. Дорошенко. Іван швидко вибігає. Ось не справляється з його стартовою швидкістю. З місця фактично обігрує гравців Київ Юнайтеда. Під нього, під нього, Юк. Вище давайте. Ближній, ближній. Щур. Так, все нормально. Молодець, Валера. Останови. Все тут. Другая я. Мира твой. Олійник. Дорошенко.
Вань, дай смерть, Вань, пожалуйста. Давай. Валер! Выше, Валер! Готов? Білек. Холодков. Другая! Валерка, блин! Доставай, Олег! Валера, твой дальний! Є Артеми, в нас були дотики, мені здалося, да, були дотики гравців Київ Юнайтед, а кутовий буде зараз. Я не бачу, ага, бачу. Ходім, Яра, Міра, Міра, уйди, Міра! Ходков! Валерій там спромігся прокинути між ніг, а ось зараз вільний простір був для олійника. Бичик не поспішаючи грає на щура. Щур. Климчук. Один. Ні. Відчувалося, що не потрібно було тут обігрувати і... За це вимушені заплатити. Щур Артем забиває п'ятий м'яч. Пасу дай, два рази дав. Все, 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 ребята. Пацани, 5-4, все нормально, грайте. Сзади, подержи. Ні, у смислі, все там, у смислі. Ні, Валерій, ні, не спеши. Олег, таймат візьми наразі. Зачем ти? Я. Так, да, таймат на нашому, ребят. Правий грок, правий грок. Ой, ура. Олійник. Ну, сюди його! На нашу тайма. Пацани, дограємо, дограємо. Юрчик, скачи, Юрчик, скачи. Можемо дати. Лівою, лівою. Бичик. Є Олександр. Але і тіло там було, такі руки не даються, якщо тіло за рукою, фактично, а не висунута рука. Тож... Лєва, лєва. Продовжуємо далі. Хлопчук. Даня, мир. Хороший, хороший. Давай, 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 Коли чередні, колег. Бичик грає на олійника. Дуже якісний контроль ми бачимо від єдності. І з цим важко насправді грати Київ Юнайтеду. Не адаптувалися вони ще. Але була змога зберегти рахунок 4-4. Але знову треба морально підготовитися. Знайти свою гру. Трошки випадає, мені здається, емоційно. Білик Мирослав зараз в матчі шукає якісь креативні моменти, а їх просто нема. Креатив в тому, що просто треба робити вірно свою справу. Таке враження, здається, зараз на грі. Але і єдність грачів, такий швидкий футбол, теж втомлюється. Друзі, тайм-аут беруть Київ Юнайтед. 3 хвилини рівно до кінця. Так, тут треба одягатись. А я не розумію це. Ти розумієш, що ти приймаєш і ждеш, поки я не розумію це. Ви тайм-аут взяли заспокоїти. Еще раз. О, ты выиграл. Желтый, да. Дай желтый, что я тебе рассказываю. Это желтый, честно.
Давай, крутами. Еще время даже не пошло. Я ж тогда знал, что я заболел. Так по свистку начинаем играть вообще-то. Минута была. Карпенко. Борис. Есть до конца. Хорошо. Я хотел между. Нашли. Будем еще, пожалуйста. Еще смело, еще можно. Тём, иди. Стоп. Вишневский. Право пошел. Щур. Білик грає на Карпенко. Иди до конца, иди. Не надо уже, лишились, обыграли и все, не надо играть. Да, сейчас садимся. Садись еще один. Мячок, вы сейчас. Бичек, Білик, не обробив цю передачу, Воробьов. Нажимай, чуть-чуть. Быстрее, нахуй, пиздец. Все, играй, молча. Правой рукой. Я в игре. М'яч буде за Київ Юнайтед. Дом зараз на цьому ауті. Чернік Олег. Свидонський відкрився, не побачив його Олег. Білик. Хорошо, умничка. Все, розібрали. Сзади один. Далі, Олег, замкни. Надо удар. Білик. Б'є Мирослав Білик і забивають зараз ще один м'яч. Та не видно ніхуя, передо мною стоїть. Важливий м'яч, реалізований за хвилину і 20 секунд до кінця першого тайму. Не вибрати, 20 секунд, спокійно розібрали гравців, спокійно. Такими діями, я думаю, комфортно себе відчує Мирослав на полі і знову повірять в свою гру. Я. Дорошенко. Навішував Семедонський, Вишневський вирішив пропустити м'яч. Ще міг. Торшенко. Стійко рятує зараз. Семедонський. Молодець. Воробьов. Семедонський. Ще. Пішов у м'яч зараз Рудий грати. Трошки налякав, мені здається, Юрія. Ніже, Юра. Міра, перед собою візьмі. От. І все, друзі, перший тайм закінчено. У нас поки що нічийний рахунок. Як вам гра? 5-5. Погоджуюсь, Юрій Васильченко. Так, це сильний матч. Валер, давай я тебе розказую. Так порозкажу, я не хочу. Фортуна є. Чому? Так я розкажу, як правильно. Я ж тебе рушу, просто візьми перед собою. Є сьогодні з Київ Юнайтедом. Намагається Холодков коригувати діями. Мирославу це не до вподоби. Але, ви знаєте, друзі, іноді в таких емоціях і зароджується справжня якість. Тож... Коли вітру ще нема, то більш-менш, а коли вітер є, то жесть. Дуже свіженько. Я не знаю, наче 8 градусів, коли вітер дує. Давай. Краще підказуйте, щоб ви... 5-5 та продовжуємо. Другий тайм розпочато. На своїй. Дорошенко. Ще. Молодець. Кидайся. Молодець, Олег.
Дуже високо зустрічає. Насправді Холодковий, бачимо, це навіть викликає невеличку помилку. По факту Білик Мирослав. Холодков. Кіднік. Ну, Холодков. Мир один. Руки. Руки убираем. Белый кол. Выше, выше, Вить, выше, выше, иди выше. Один. Білик. Трошки з запізненням віддає цю передачу. Насправді Новоробйова. Лево, лево. Холодков. Центр. Кирник, Білик. Іди, іди. Олега, є вільний простір. Врізається Воробйов в стійку. Не набиває, що ти не хвилюєш. Блять, ти шнурки зав'язував, а тебе ждав. Так суття, я хай свисне. А якщо він не свисне? Він набивав м'яч. Так можна і зламатися, друзі, насправді. Юр, виходь, Юр, виходь. Не забил, да? Выбыв, выбыв. Ты спас, Витя, ты спас. Ну, давай. Жартую с этого привода, Мирослав, что ты врятував. Гідність. Блин! І зараз такий самий схожий момент, не вдається відчути єдності. Поквіталися 1-1. Білик. Гаврилен. Чиднік. Холодков. Ззаді, йдемо зліва. Вище, вище, вище. Руки. Витратив енергію Валерій, треба повертатися. А чи є сили для цього? На свої, на свої. Нижче, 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 нижче. Валер з тобою. Валера лево йде. Центр, центр. Ваня, двигайся, Вань. Бичек. Центр, центр. І забиває, низько пробиває зараз Щур Артем, і вкотре некомфортні удари, як ми бачимо, для Карпенка. Шість п'ять. Це Медонський. Гаврлен. Б'є Юрій, а чому б не спробувати? Все вірно. Руки. Контролює. Щур відіграв на Олійника. І знову Щур, і знову якісний постріл, який важко блокувати Київ Юнайтеду. Артем вже 4 м'ячі забив. Хлемчук. Білик. Холодков. Пошли, пошли! Розхитав Валерій. Білик. Знову побіг в зону Валерія. Тут якісна передача потрібна. Якісна низом. Точно не верхом. Як її там приборкати, навіть не розумію. Ну, знаєте, значно складніше себе проявляти в грі, де суперник сильніший. Валерію це вдається, незважаючи на те, що не 23,
Я думаю, їх більше, ніж 33. Та ні, ну м'яче! Дай я вийду. Та ні, ну куди ж оти, я ж навіть не спорю. Какой ж оти? Хорош, хорош. Я ж навіть убирав, салон зацепився. На верочку, пацани, на верочку. Ви ж там про право вам сказав, ре? Та ні, ну. Вообще, парши, вообще, я убирав. Давай. Чирик, пробувайте, хлеб, тот. Дема, можеш взяти на себе, якщо. Все. Юра, стой! Да, стой! Гудьми Аврленко Юрій відбиває. Климчук. Нав'яжіть їм боротьбу відразу, не стійте. Щур. Олійник. Скидую на Вишневського. Чернік. Бачить він там Семедонського, але Щур контролює ситуацію. Давай, тигай, быстрей. Уходь, Чернік. Не будь так катати. Просто катати. Від нього. Ви їм даєте. Хорош, хорош. Падай, ззаді. Дома, заброс. Лежить. В нього, Чернік, в нього. З ним, дави. Хорош, Чира, хорош. Ой, хорош, молодец. Дотискав Олександр Вишневський. І вимушив помилятися. Значить, ці сили не так вже і збереглися до цієї хвилини в Київ Юнайтеда. Можливо, навіть треба брати і тайм-аут зараз. Даня! У нього! Ми з тобою вдома! Хорош! Чира, давай! Стань! Давай, швидше! Може своїм нижче просто. Даня! Затягуй! Ви даєш йому обробляти? Можна, Олег, можна! А давай! Тимчук! Щур! Дорошенко вище, ніж може підстрибнути там Артем. Поставляєш мені права рука. Ваня Зігракопс. Карпенко. Семедонський. Витискає його швидкий Іван Дорошенко, але м'яч все одно за Київ Юнайтедом. Сзади. Холков. Здесь. Да нахуя вы вас не даете? Что двигайся, блядь? Ну когда вы его смотрите? Ваня, с ним. Двигайся, блядь. Я там три раза уже пробил. Вы что? Щур відіграв на Олійника. Ходков. Юр! Мене Петр іграв! Чоп! Тарошенко. Олійник. Ну, ідеальний удар насправді тут. Ні до Карпенка ніякої претензії не може бути. Олійник б'є ідеально, щиро дає гольову. Ходков. В нього, Вань! В нього!
Не було, не було куди віддавати і вирішив просто там вже хитати на місці. Як може, як то кажуть. Валерій. Олег Чернів. Годко. Ну, доіграй, бать! Доробьо. Здорово, здорово! Куди фіксує м'яч? Кидає. Торшенко. Олійник. Фіксує м'яч Карпенко. Одразу вкидає. Білик. Сам. Б'є Білик Мирослав, але ви знаєте, друзі, не точно. Ось якщо б бив по центру, не забив би. Не настільки якісна позиція. Перекат кудись туди вліво. Ось, можливо, тоді. Саді є. Ячка. А ті, сі, сі. Набирать, он. Ваня. Йом, іди, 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 Вить. Лево. Попав. Лево. Лево є. Ти з м'ячом. Касання. Шагу, шагу, шагу. Юра, Юра, готов. Дивись, поліво. Кидай, жди. По краю. Быстрее! Пробьев, навішує. На руки так. Слава, з голосу! Холодков. Здорово, здорово! Тихо, тихо. Забирай. Бичик. Молодец. Пауза, пауза. Сюр. Сзади Мира игрок. Олейник. Выше! Один! Один! Ваня, падай, сны! Бьє, сильно бьє Валерій Холодков. Чітко. Прямо, прямий постріл, прогрів, як то кажуть, В'ячеслава, але такі удари можуть давати впевненість. Голкіпер, бо відстань була немалою. Граємо, граємо, граємо ближче! Центр, центр! Вдвоєм! Орленко. Ваня, доставай, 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 бій! Віддає все ж Юрій цю передачу, але не обробив Валерій. Якісний пас, але крутився м'яч, і там відскок трошки інший, незвичний. В цьому нюанс. Малий, але є нюанс. Ближче! Один! Один! Є сейф від Рудого В'ячеслава. Вкидання на Бичика. Олександр. Лайка! Ближче. Дом, дом є, дом, дом, дом. Хорош, хорош. Вийди, вийди. Ближче. Білик. Право, право. Є ігрок, права рука. Один, один, один. Котков. Якось невпевнено провів цю передачу. Те втома, мені здається. Давай. Там, там. Правый игрок у меня. Куда отдавать? Ну, уже отдавай. Сюр. Бычек. Бля, ну пацаны. Хомчук. Левый игрок.
Білек. Граємо, граємо, Воробйов. Відкрита гра. Але відкрита гра не на якість, це для Київ Юнайтеда. Мені так здається. Я не бачу. Я на мяч не знаю. Я вообще момента не видел, ты мне рассказывал. Я мяч был. О-о! Ребята с игроками видят, ты где? Где? Кто вы? Карпенко. Це Медонський. Білик. Є, є, прострілював Мирослав. Трошки далеко вже. Ви тільки назад. Я б час дав. Ні, там був неплохой, ну тебе проще. Через 4 шеї перебрасувати. У мене ігрок пішов. Ай, хорош. Що ти робиш? Мира есть. Черник. Белык. Воробьев. Вина, вина! Щур. Хлымчук. Валера, сиди, готов выходить? Еще его, там еще. И второй такой же был. Он только под мяч смотрит. Бычек. Б'є Олександр Бичик вище. Ну, такі моменти треба частіше робити єдності для більшої впевненості в грі. І є добивання. Забиває Климчук Юрій. Жовте, минута. Не минута, а вар. Вар просит. Ви ж слухайте, ну да. Хорошо, спасибо. Подниматься или ты покажешь? Не, ну. Зараз, я покажу, чекайте. Сзади вибив м'яч, там іграв м'яч. Ну так, це їх просто право, вони. Ну, вам віде, хорошо. Зараз. Вот тут вот, пам'ятаєш, в першому таймі тут вообще носочек свистнул. Я акцентував внимание. Що вот тут на носочек свистнул даже. Для більшої впевненості в грі. Я ще сказав, що ви так, так тут зволяєте. Плей натискаєте і дивіться, не можна підходити. Клюдінг 8-5. Коли дивіться. Це не ваш? Якщо воза, будуть гадати. Ні, там було, не треба було приматувати. Там через 10 секунд цей момент повинен бути. Я ж поставив його. Все, зараз знайдемо. Ну, м'яч сиграна, тут є проблеми. Окей, як скажете. Ну просто тут вот вообще касання дали свисток. Вот тут касання. Ти зараз поміняєшся місцями, чи будеш постійно свистіти, а він буде.
Гол, так? Так, наверное, будем выпадать. Эй! Эй! Что такое? Кира такого. Кира. Гол, да? Пускаю. Чередник відіграв на Білика. Білик. Ходков. І забиває чередник. Насправді якісна гра в нас під завершення. Від Київ Юнайтеда Олег реалізовує. 9-6 рахунок стає. Левий грок буде. Хто й нас? Чи туди, Юрчик? Ходков. Відкривався в зону Семидонський і бив після. Це не буде свистітися за руку. Чередник. Семидонський, Холодков. Олійник. Чередник. Не обігає Олександра. Залишається всього 30 секунд, це небагато, насправді. Бичик. Б'є бичик Олександр вищиться і часу не залишається. Друзі, 9-6. Ось такий рахунок сьогодні. Насправді продемонстрували гарну гру Київ Юнайтед, але відчувалося, що не вистачало для основи і однієї іншої команди гравців. Дякую, що були з нами та залишайтеся.